Історію із крадіжкою 10 гектарів землі у громади села Миколаївське Вітовського району без перебільшення можна назвати аферою року. Швидко та нахабно діяли, хто б ви думали? Приватний землевпорядник та працівники обласного держгеокадастру. Та це лише хіба одна оборудка із дорогоцінною землею. У селі Михайлівка Миколаївського району матері воїнів АТО протягом року не можуть отримати земельні наділи. Документи готували вже тричі. Але чиновники Держгеокадастру не поспішають їм допомагати. Навпаки, шукають усілякі виправдання своїм діям, які безсумнівно суперечать нормам моралі та здоровому глузду. Про це у нашій сьогоднішній програмі. Мені пропонували, що тобі положено. А хто пропонував? Карпенко Влад. А хто такий? Ну, зять. Ну, нічого протизаконного ми не робили. По крайней мере, я точно. Скажи проще. Моя задача была только написать данное заявление. Как оформление этих земельных участков идет, человек полностью как бы не знает. Ей предложили написать заявление, так как, да, действительно, по закону каждый человек у нас в стране имеет право на земельную делянку по 6 пунктам. Человеку предложили написать заяву, человек написал заявление. Что дальше творилось, она как бы вроде бы и не знала. Так? Правильно? Вот. Ходом своего заявления я не интересовалась и не знала, потому как была просьба от Влада Карпенко, так? Да. Все. Вот. Я вам помогаю, да? Ну да. Робота над розширенням меж села Миколаївське Вітовського району розпочалася ще 2009 року, коли місцева школа відмовилася від своєї земельної ділянки. У 2013 році сільрада затвердила проєкт землеустрою, де 49 гектарів призначалися для перспективного розвитку села. А генеральний план села Миколаївське був схвалений депутатами 26 травня 2017 року. Всього на 5 днів раніше з'явилися накази обласного держгеокадастру про виділення 10 гектарів із 49 п'ятьом фізичним особам, як з'ясувалося згодом, членам однієї сім'ї. Окрім Валентини Федорівни Щербініної, заяву написав її чоловік Віталій Миколайович Щербінін, їхня донька Тетяна Віталіївна Карпенко, її чоловік Владислав Валерійович Карпенко за спеціальністю землевпорядник, а також його мати Жанна Іванівна. На дружну сім'ю прийшлося якраз 10 гектарів землі. Цю територію нові власники оформили для ведення особистого селянського господарства та поспішили пригнати трактори. Але ж за рішенням громади тут передбачається розмістити аж 80 житлових будинків. Сьогодні Валентина Федорівна Щербініна стверджує, що ні сном, ні духом не знала, що земля увійде до меж села, а була переконана, що то державна власність. Хоча не могла не знати про громадські слухання у селі 10 квітня нинішнього року, на яких йшлося саме про використання цієї території. У Держгеокадастрі також стверджують про належність ласої земельної ділянки до державної власності та наполягають на тому, що сільрада надала мовчазну згоду, не відповівши на запит. Так, ми в п'ятиденний термін надали відповідь. І не почтою, у нас є при сільській раді автомобіль. В двох екземплярах всі документи у нас відвозяться, всі запити, всі відповіді відвозяться, реєструються. І один образець ми залишаємо собі для таких от непорозумінь. Як бачимо, головні дійові особи цієї історії легко перекручують факти на свої виправдання. Але об'ємне листування між Миколаївською сільрадою та обласним земельним управлінням свідчить про те, що чиновники були прекрасно обізнані у планах миколаївців на землю. До того ж, ще донедавна начальник головного управління Держгеокадастру Сергій Мутів раніше обіймав посаду начальника Вітовського районного управління. Хіба можна повірити, що ані він, ані його підлеглі не були в курсі справи? Мешканці села вважають, що нові землевласники сподівалися на об'єднання села Миколаївського із сусідніми селами, чого не відбулося, та розраховували привласнити землю під шумок. А ми удержали це. Ти сохранив самостоятельність? Ми сохранили все юридичне, законне, от то, що Василь делает наш председатель, генплан, вот это все законно. Оно осталось законно. Если б только он поставил подпись на объедание, вот это все недействительно. И все новое возрождается. Это не украли, они это все прекрасно знали. Этот Мутив, все, которые при власти, они это все прекрасно знали. Что это будет объедание, соответственно, юридические адреса умирают,
А здесь новое вырастает. И таким они макаром хотели у нас украсть. Варто зазначити, що Щербініни Карпенки діяли просто стрімголов. Документи були готові за 3 місяці, а от, приміром, відведення шкільної ділянки тягнеться аж 5 років поспіль. Дивуватися нема чому. Увесь клопіт з паперами взяв на себе батько Владислава Карпенка Валерій Григорович, сертифікований землевпорядник. Ну, як не посприяти рідним людям, якщо ти на впливовій посаді? У мене таке запитання. От скільки в нашій країні люди будуть користуватися своїм службовим положенням? Скільки це буде тривати? Люди настільки обурені, що якщо ми будемо звертатися далі, ми будемо звертатися до губернатора, якщо він не втрутиться в цю справу. Сказали, коли в нас були, Станіслав Васильович може підтвердити, коли в нас було зібрання з цього приводу у будинку культури, люди сказали, перекриють Херсонську трасу. Якщо нас зараз не почують. Почують тоді, коли зупиняться всі машини на Херсонське направлення. Мешканці Миколаївського мають великі надії на отримання землі під житло, адже іншої можливості у них немає. Я сама, працюючи 30 років завідуючи, у мене в самої 3 дітей, і можливості всім допомогти придбати житло в мене немає. Я теж, моя донька написала заяву з проханням, щоб їй виділили участок, але бачу, що це питання стається відкритим, невирішеним. І я висловлюю думку і моїх вихователів, які працюють у мене молодь, вони теж живуть разом з батьками, вони теж мріють отримати участок і побудувати власний будинок. Тому це питання болюче для всіх верст населення і в основному саме болюче питання це для нашої молоді. Ви не претендували на участок? Претендував. І в списку є. Ну, украли землю. Що тут розказувати? Моя дитина теж інвалід, нема ні гектар, ні полгектар землі не дали. Інвалід з дитинства, я прошу, щоб дали теж, хоча б гектар, хоча б 2 гектари землі, щоб дали теж. Да, по закону землі нема моїм дітям ні 2 гектари, ні гектар, і участок забрали, ось як вони говорять, що украли. І ви живете в селі всю життя? Да, да, і в колхозі працювали, і на заводі був колхозний завод, був, і працювали, і залишились без землі, залишились. Це людська земля, це ми всі люди, і ми всі ходимо під Богом, і тому кожен повинен відповідати за свої вчинки. А це крадіжка у ближнього, скажімо так, це крадіжка у свого, це взагалі недопустимо, я вважаю так. Вони забули одне, що не слуги народу, вони слуги народу, вони не повинні совітуватися у людей. А если они при власти, так они все, Бога за бороду поймали, а ну ж. Люди – первый закон. Людей ні Бога за душею немає, ніяких моральних цінностей, нічого. Люди йдуть в АТО, люди воюють. В цей час іде дерибан землі, просто-напросто. На сьогодні у Миколаївську сільську раду подано 399 заяв на виділення земельних ділянок, серед них 17 від воїнів АТО. На 49 гектарах можуть розміститися приблизно 270 будинків. Таким чином, землі вже не вистачає для усіх бажаючих. 10 гектарів, які забрали Щербініни Карпенки, вистачить для зведення 80 будинків. Якщо їх ще не враховувати, то що ж тоді залишиться людям? Да. И закон такой, закон есть, закон он для всех, но должны быть еще какие-то законы совести и морали. Понимаете, если есть первоочередные, у меня население 1250 человек, и здесь проживают переселенцы Западной Украины, пострадалые от землетрясения в Грузии, пострадали от Чернобыльской атомной станции. У меня есть и такие люди, и почему бы этим людям, которые всю жизнь проработали в нашем колхозе доярками, трактористами, которые не имеют ничего, выдать эту земельную делянку. Чиновники, наближені до розподілу землі, з першої ліпшої можливості запасаються бажаними гектарами або забезпечують майбутній добробут своїх ближніх за рахунок земельних ділянок. І відбувається таке не тільки у селі Миколаївському. Явище можна цілком назвати типовим. Знаючи ситуацію по району, по області, то Миколаївська область у нас також, де 10, де 20, де 49 гектарів. Ну, плачевна ситуація. Забирають землі, поки затверджується генеральний план, поки входить в дію закон про містобудівну
документацію, щоб можна було допомогти людям якимось чином втримати хоча б молодь. Молодь зараз катастрофічно розбігається. Справедливості у виділенні землі, зокрема учасникам антитерористичної операції, немає і у селі Михайлівка Миколаївського району. Матері воїнів, які наразі знаходяться у зоні бойових дій, скаржаться, що вже кілька разів подавали документи на земельні ділянки, але то вони виявляються зайнятими, то знаходяться інші причини для відмови. Марія Супільняк та Людмила Федорова за рік вже тричі готували усі необхідні папери, але бажаної землі отримати не можуть. З Держгеокадастру надходять відписки. За результатами розгляду повідомляємо, що вами долучені до клопотання графічні матеріали із місцем розташування земельної ділянки, які не відповідають графічному матеріалу, на підставі якого вам надавався дозвіл на розроблення проєкту землеустрою. Отже, враховуючи вище зазначені факти, головне управління відмовляє у внесенні відповідних змін. І зовсім, і опять починається все спочатку. Прежде, чим цим хлопцям дати поїдьте, чи дійсно ця ділянка є. А ми їздимо, хлопці немає, тому що це зараз в АТО, мій ноябрі їде. Мій кончив академію, бойовий офіцер їде, він каже, ма займайся. Я навіть не кажу дитині, що це ми, він каже, що там, я кажу, все буде нормально. Більше року не можемо добитися землі, яка обіцяна. Як би сказати, він виконує свій громадянський обов'язок. Його привзяли на Нацгвардію. Він ні разу не сказав, що я не піду, або відмовлюся. Міг би відмовитися, але він пішов і зараз знаходиться в АТО. Обіцяної 2 гектара землі ми добитися не можемо. Уже скільки їздимо, скільки нам видають, вже 3 рази викопіровку землі, повертають і знову відмовили. І ми нічого не можемо добитися. Якщо ви можете, допоможіть нам. Я сама українка. Родилась на Україні, тут, в Ульянівці, виросла і якби вболіваю за Україну, але дуже якось, що хлопці стоять там і ніхто на них не звертає уваги. Просто якось трохи, не можу сказати як, да, ну, обідно, боляче, дуже боляче. Зі сторони сільської ради провини ніякої немає, тому що ми зробили все, що було від нас необхідне. Ми нікому не відмовляли, ми допомогли відшукати бажане місце розташування в межах нашої Михайлівської сільської ради. Тобто ми не вбачаємо зі своєї сторони якоїсь провини щодо цих людей. Тому ми зробили все, що було можливе. Чому їм відмовили, чому починаються ці формальні зачіпки, ну це вже, я гадаю, питання не до нас. Секретар Михайлівської сільської ради Галина Маркіна пояснює, що вирішальне слово у даних питаннях залишається за обласним управлінням Держгеокадастру. Вони самі можуть віддати ту ділянку, поки люди звернулися, розумієте? Вони понятно. Побачили, що вона свободна. Ми всі документи зробили, людям віддали, вони туди приїжджають, вони їм відмовляють. Понятно. Знаєте, ми на даний момент не розпоряджаємося цими землями, ми ті погодження можемо давати. Виявляється, що видача кількох дозволів на одну земельну ділянку – це не рідкість. Працівники Держгеокадастру пояснили, що в законодавстві немає зобов'язання надавати тільки один дозвіл на одну земельну ділянку. Тобто ніхто їм не забороняє надати декілька дозволів. Я не знаю випадків, коли є декілька осіб приватизували, ну, оформили право власності на одну земельну ділянку. А ось на етапі розробки проєкту землеустрою були, як я сказала, випадки, коли надавали декільком особам дозвіл на розробку проєкту землеустрою. Як питання розв'язується в такому випадку, якщо 2 претенденти є на одну ділянку? Хто перший розробить проєкт? Схоже, користуючись довгим строком виготовлення документації, працівники Держгеокадастру можуть надавати перевагу окремим заявникам. Ну, а принцип відбору може бути дуже простим – або гроші, або родинні чи дружні стосунки. Так це чи ні? За відповідями на поставлені питання ми відправилися до головного управління Держгеокадастру у Миколаївській області. Незважаючи на запит, прохання про інтерв'ю та попередження про зйомку, там нас явно не бажали бачити. Юрій Юрійович, там журналісти приперлися. Оце ми приперлися. Оце так. Дякуємо за інформацію. Ви ще розговорюєте, ви красиво.
Вам треба вчитися етики і правила поведінки своїх начальників. Виконуючий обов'язки начальника управління Юрій Лостік до розмови виявився неготовим, а уточнюючи питання у співробітників управління викликали лише роздратування. Було дане інтерв'ю, можу дати тільки вам, Сергій Михайлович Цюк, який непосередньо займався і давав потім матеріал, як опровержение, і роз'яснення, хто люди, на основі чого отримали, на основі чого кому відказували, будуть надати інформацію. Ми вам можемо дати. Я давать интервью не буду, потому что я этим вопросом не занимался. А вы знаете, кто такой Карпенко? Нет, не знаю, кто такой Карпенко. Вы и фамилии тут не указали, поэтому мы полностью не можем ситуацию, ни графики, ни фамилии, ничего под упругу посмотреть. Заявление человека этого заходило, когда приказы выданы, не выданы. Вы же помните, у вас в общем никакой конкретики нет вот в запросе. Станислав Левковский, он обращался к вам сюда, есть бумага, есть наверняка ответ у вас зафиксирован. Так что я думаю, вы не в первый раз эту фамилию услышите. Второй ситуации тогда по Михайловке, там где матери воинов АТО трижды подают в течение года документы, полный пакет документов на оформление. Так, давайте мы ответ дадим, потом зачем сейчас это пересказывать, ну и тоже. Я не могу на это ответить. Чтобы не было, говорить, испорченной какого-то телефона. Если вы там, хорошо? Хорошо, спасибо. Конечно. Відповідь без відповіді ми отримали. У той же час у розпорядженні редакції є купа листів до головного управління Держгеокадастру і зворотні листи, у яких чітко викладені обставини конфлікту в селі Миколаївське. Називаються імена власників ділянок, до речі, без будь-яких графічних матеріалів. Тема вилучених 10 гектарів порушувалася і на сторінках Вітовської районної газети, і в обласній газеті «Рідне Прибужжя». Отже, в управлінні, напевне, знають, про що йде мова. Але надавати пояснень не бажають. Про село Михайлівка автори відповіді взагалі згадувати не стали. Виникає питання, чому у Держгеокадастрі так ставляться до пересічних селян, а особливо до колишніх та сьогоднішніх воїнів та їхнього законного права на землю. Покуда хлопці там захищають дійсність, щоб не зайшли чечени, буряти, кого не треба сюди запустити. А здесь все спокойно, землю з под носу увозять, оформляють, тому що вони великі рішали. Далі ми спробували знайти виконавців оборудки з землею в селі Миколаївському. Приватна фірма землевпорядника Валерія Карпенка займається тими ж земельними питаннями та розташована у тій самій будівлі, що й обласний Держгеокадастр по вулиці Миру, 34, тільки на першому поверсі. Двері виявилися зачиненими. Ніхто не відповідав і за телефонними номерами, вказаними на вході. Так, слідуючи наберемо. Ще один номер є. 63. Не застали ми на місці і сина Валерія Карпенка Владислава. Він працює заступником директора Миколаївської регіональної філії державного підприємства «Центр дозволів земельного кадастру» за тією ж адресою по проспекту Миру, 34. Поговорити вдалося лише з його директором, який відмовився спілкуватися на камеру. Він добре обізнаний щодо історії з землею у селі Миколаївське та у діях свого заступника Владислава Карпенка. Але пояснювати нічого не захотів. Адже це питання не стосується його підприємства. Ситуація, яка склалась, ви ж в головному управлінні зараз, мабуть, підіймались, да, і брали? Не відказуються коментувати. Ну, правда, тим більше, якщо вони, як ніхто, повинні вам, мабуть, дати коментарі. Тому що ми сьогодні ж державне підприємство, ми є виконавцями работ землеустрою. И к тем земельным участкам, которые были оформлены по Миколаївському району, мы, как предприятие, никакого отношения вообще не имеем. Виявляється, батько і син колеги, приватний землевпорядник та державний службовець, працюють поруч, пліч-опліч. І майже немає сумнівів, що спільно вони обговорюють і вирішують не тільки суто сімейні питання, але й ділові. А поки чиновники від Держгеокадастру нашвидку забезпечують себе і свою рідню дороговартісною землею поблизу міста, для воїнів з'являються нові ускладнення в отриманні ділянок. За нещодавньою постановою Кабінету міністрів, перед поданням заяви на сайті Держгеокадастру особа повинна знайти перелік ділянок, які дозволені до приватизації у поточному кварталі. Це нововведення називається «Стратегією вдосконалення управління у сфері використання та охорони земель сільськогосподарського призначення державної власності». В
за 10 днів до початку кожного кварталу Держгеокадастр, обласне управління Держгеокадастру зобов'язано розмістити у себе на сайті таку інформацію, такий перелік земельних ділянок, дозволених до приватизації в цьому кварталі. І в минулому кварталі там входило десь 4 чи 5 земельних ділянок по області, ну в цьому більше, от, але теж дуже мало, і видача земельних ділянок під особисте селянське господарство, це стосується саме цих земельних ділянок, майже припинилися на 90% через цю постанову. Це велика проблема по всій Україні. Це означає, що утримувати землю нашим захисникам стане ще складніше. Тому ситуація не просто складна, вона дуже складна. Кожен місяць, кожен квартал кількість земельних ділянок все зменшується. От я дивилася, якщо на початку року ще по Миколаївській області було досить реально і приватизувати, знайти, вибрати, знайти вільні земельні ділянки, то зараз і перелік дуже звузився. І з прийняттям цієї постанови Кабінету міністрів, коли важко знайти взагалі стало вільну земельну ділянку і оформити на неї право власності, то для учасників, ті учасники АТО, які не встигли до постанови, для них процедура набагато ускладнилася. Їм буде дуже складно це право реалізувати. Як би це не було важко, матері воїнів села Михайлівка Миколаївського району і далі добуватимуться виділення земельних ділянок для своїх синів. А жителі села Миколаївського Вітовського району готові йти до суду та вимагати від чиновників Держгеокадастру дотримання свого права на відібрані у них 10 гектарів землі. На жаль, що по нашому законодавству вони нічого, ніхто не понесе відповідальність. Навіть якщо буде суд на нашу користь, то визнають ці земельні ділянки, повернути, анулювати Держгеокадастр, анулювати дані накази. Ці люди тільки матеріальні затрати на виготовлення документації, якщо вони були. Якщо ця людина робить в Держгеокадастрі, то може там і затрат не було ніяк. Безвідповідальність та безкарність, що наразі панують у владі, роблять можливими будь-які зловживання чи навіть злочини з боку державних службовців, які чомусь дуже часто плутають державне і своє. І за це дійсно нічого не буде. Поки що. Але як вони будуть дивитися в очі людям, вітатися з односельцями, з якими живуть на одній вулиці, звертатися до них по допомогу при потребі? Адже існує не тільки Кримінальний кодекс, але ще суд честі і совісті. Ви дивилися програму «Ракурс», і це лише одна точка зору на все, що відбувається навколо нас.